Люк оглядового колодязя на вулиці Подільських-Хмельницького провалюється. Тутешні жителі накрили його дерев'яними палицями. Провалюється, розповідає мешканка квартири 130-го будинку Лілія, бо розрахований витримувати менше навантаження. А збільшилися вони, каже, коли рух транспорту цією вулицею зробили двостороннім. Був односторонній рух, дуже багато машин. Коли вже викупили от це приміщення на приватний садок і приватну школу, то дуже багато тут людей. Над люком оглядового колодязя калюжа брудної води, яка нікуди не стікає. Місцева жителька Лідія каже, воді просто нема куди діватися, бо зливової каналізації тут немає. Ні, немає. І її ніколи й не було. Від постійного застою води волого і в її помешканні, каже Лідія. Постійно стіни мокрі. От ми 2 роки тому назад клеїли обої, цьому році опять треба переклеювати. Вони просто відстають від стін. Тут стоїть повний колодязь води. І от коли, наприклад, морози, ми переживаємо, що воно замерзне і розмерзнеться в людей вода, постійно портяться там комунікації. Ми вже міняли кран, бо там протікав кран, бо в зв'язку з тим, що от воно перекигелене в ту сторону, там іде корозія оця металу цих кранів, і вони не перекриваються. Як боронь Боже, в когось перервало там воду або ще щось, то вони вже там неможливо їх перекрити. Із проханням відремонтувати колодязь і люк жителі звернулися в Хмельницькводоканал. Цим жителям Хмельницькводоканал надіслав припис влітку минулого року, в якому, зокрема, написано, що люк в аварійному стані на балансі підприємства не перебуває, а є власністю абонентів, які мають терміново його відремонтувати, інакше до них вживатимуть заходів. В зв'язку з аварійністю відключать абонентів, та й все. За її словами, вона понад 20 років мешкала в одній з квартир 130-го будинку з батьками, вони тут живуть досі, пам'ятає, каже, як водоканал проводив сюди воду. Будинок був спочатку, не було водопостачання в будинку, була просто тільки вода на вулиці в двох колонках. Коли ми проводили воду, ми робили врізку в цей колодязь. За її словами, кошти мешканці квартир 130-го будинку платили свої за новий колодязь, за врізку за нього та за новий люк. Та, каже, не розуміє, як колодязь і люк можуть бути не на обслуговуванні водоканалу. Як тоді нам міняли, то він стояв на балансі, ми за все заплатили, а тепер він чомусь перестав бути на їхньому балансі. Начальник водопровідного господарства Хмельницькводоканалу Олександр Березюк телефоном розповідає, колодязь не на балансі підприємства, він приватна власність. Тому що це приватні особи, наші держави, інститут приватної власності, який ніхто не відміняв. І згідно технічних умов, це їхні колодязі. Підприємство не може витрачати кошти на ремонти того обладнання чи тих мереж, яка не на балансі. Працівники водоканалу, розповідає Вікторія, влітку робили обстеження колодязю. Влітку приходили, подивилися, обстежили, відкачали звідти воду і сказали, що треба, щоб поставити новий колодязь, приблизний рахунок за його буде 20 тисяч. Із кого стягнути ці 20 тисяч, абоненти не знають, каже Лідія Мулик. У мене 3 тисячі пенсія, з чого я буду платити? Практично віддати всю пенсію. Я заробітку не маю, я тільки пенсіонер. Враховуючи та, яка в людей пенсія до 3 тисяч або 3 тисячі, то по 5 тисяч скинутися на люк. Це треба 2 місяці відкладати, нічого не їсти, не пити і не платити за комунальні. Олександр Березюк каже. У мене дуже великі сумніви, що 4 квартири 130-го будинку і 128-й будинок, і всі прям неспроможні, сумніваюся, що. Та в разі, якщо жителі нададуть довідки, що вони малозабезпечені і не можуть оплатити ремонт, їм, кажуть на підприємстві, підуть на зустріч. Таке рішення може прийняти тільки або безпосереднє керівництво підприємства, або керівництво міста. Тут на зустріч людям майже завжди. І знижки можуть зробити, і можуть дати вказівку зробити безкоштовний ремонт. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.